Він втратив пам'ять і тепер не знає, ані як його звати, ані звідки він, ані хто його близькі. Проте кілька людей впізнали в ньому свого родича. А зараз я прошу вашої уваги. Можливо, ви знаєте цього чоловіка. Зараз він паралізований. Якщо рідні не знайдуться, чоловіка переведуть до спецінтернату. Тутешні лікарі розповідають, хворий на силу говорить та плутає російську з італійською. У тебе є родственники? Мама, папа? А, нонче. Ну. Владик, на мене посмотри. У тебе жена була? Нонче, ма. А зараз я не знаю. На лосо. За словами завідувачки, пацієнт потрапив до них з Італії, де начебто був на заробітках. У непритомному стані та з пробитою головою його знайшли просто на вулиці Неаполя. При собі чоловік мав документи на ім'я Клименка Владислава 57-го року народження, що були видані у Запоріжжі. Отримав черепно-мозкову травму та травму нижніх кінцівок. Він прикутий до ліжка, на ноги він не стає. Пацієнт нуждається в реабілітаційному ліченні, в симптоматичній терапії і в уході. В плані виздоровлення прогнози сумнівні. Долею самотнього чоловіка перейнялася місцева волонтерка Олена. За словами жінки, за півроку ані поліції, ані лікарям знайти рідних чоловіка не вдалося. А тому жінка сподівається на нашу допомогу. Фонд звертається до телеканалу СТБ, програма «Таємниці ДНК», допомогти у пошуку родичів Владислава Клименка. У результаті масштабного розслідування ми знайшли кількох ймовірних родичів чоловіка. До того ж, після виходу сюжету у вікнах до нашої редакції зателефонувало ще кілька людей, які стверджують, що хворий без пам'яті з їхньої родини. То хто ж насправді його рідня? Дізнаємося згодом, відкривши конверт з усіма таємницями ДНК. Вітаю, пані Олено. Ви волонтерка? Да. Чим саме ваш фонд займається? Яка ваша щоденна праця? Щоденна праця – це допомога людям у складних життєвих обставинах. Є люди бездомні на вулицях, є пацієнти, які в лікарнях, от, наприклад. Є люди, які з деменціями, і їх шукають родичі. Є діти-випускники інтернатів, сироти, які також потребують допомоги і наставництва. Ми сприяємо тому, щоб людина максимально отримала захист своїх прав і свобод. А як ви дізналися про цю історію? Дізналася завдяки публікаціям в інтернеті, завдяки саме дійсно роботі телевізійників, центральних каналів, зокрема з СТБ також. Ви маєте на увазі «Вікна новини», правда? Звичайно, так. Чим вас зачепила саме ця історія? Будучи вже дорослою, досить жінкою, я знайшла свого біологічного батька. Не бачила батька з 6 років, і я знайшла його, щоб просто налагодити ці зв'язки. Ви так, згадали мій про батько свого був батька? Так само безпомічний, потребував медичної допомоги. Він помер через аж 7 років після інфаркту. Тож ви в пам'ять батька? Да. І почали допомагати цьому чоловіку. Да. Якою була ваша перша зустріч? Що ви побачили, коли приїхали в лікарню? Людина прикута до ліжка з провалами в пам'яті. Припускаємо те, що отримав по голові якусь травму. Тобто це дуже тяжка інвалідність, дійсно. Ми теж поговорили з лікарями. Да. Давайте зараз послухаємо. Увага на екран. Це в нас медичні заключення, його нам передали з центру Падре Піо, міста Грота-Міранда. З 16-го року він перебував на лікуванні в різних медичних закладах Італії. Тобто він не тільки в цій лікарні був. Даний пацієнт знаходиться в стабільному стані, тяжелому. Потеря пам'яті обусловлена перенесенной черепно-мозговой травмой. В плане жизни прогноз благоприятный. Витальные функции его компенсированы. В плане выздоровления прогнозы сомнительные. В принципе, багато питань закрывають ці волонтери з Італії. І людина в даному випадку отримує велику допомогу. Але в той же час людина без нікого і начебто нікому не потрібен. І стало дуже прикро, стало незрозуміло, можливо, є якась родина. Тому що ми, коли розплутуємо такі штуки, стає зрозумілим те, що є якісь родичі, є якісь, наприклад, діти, які могли б узяти відповідальність за свого
родича чи батька. Нам вдалося зв'язатися з волонтеркою в Італії, пані Оксаною. Вона опікувалася цим чоловіком. Вона називає цього чоловіка Владислава Клименком і певна, що в нього немає родичів. Вона шукала їх тут, в Україні, але не знайшла. Давайте її послухаємо. Владислава Клименка було знайдено працівниками швидкої допомоги міста Неаполя у 2008 році. Він знайдений був непритомним на вулиці. Був в комі майже рік в одній із клінік містечка Сант'Анджело, де, власне, його і повернули до цього життя. Нам одночасно довелося легалізувати його позицію на території Італії, щоб забезпечити йому легальне перебування, відповідне лікування. З 2008 року до 2019 року знаходився протягом цього часу у 5 клініках на території Італії, абсолютно на безкоштовній основі. За увесь цей час ніхто не звертався до нас на території Італії, ні друзі, ні рідні також. Це не було початковою нашою метою відправити його так до України, але водночас і в нікуди. Але оскільки в Італії змінилося відповідно законодавство, тому що такий дозвіл на проживання, який він отримав, не поновлюється згідно італійського законодавства на невизначений термін. І його було, до речі, жодним чином не депортовано, а доставлено під належним супроводом волонтера з моєї, скажімо, громадської організації додому, до України. 11 років, а не 3 роки, як було у виписці медичній, цей чоловік провів по лікарнях, і перший рік він був у комі. У нас зараз у студії є експерт з міжнародного працевлаштування, пане Василю. Розкажіть, будь ласка, ви стикалися з такими випадками, коли не можна ідентифікувати особу, яка поїхала на заробітки? Насправді у нас країна заробітчан нині. Так, так. Це просто якийсь величезний бум. І випадки бувають, мабуть, різні. Допускаю, що таких випадків дуже багато. І це пов'язано з тим, що дуже велика кількість українців, які їдуть працювати за кордон, роблять це нелегально. Вони заїздять до будь-яких країн, і Італія тут не є виключенням. Вони не укладають трудових договорів, в них немає робочих віз, в них немає соціального страхування. А отже, і правового захисту. А отже, і саме головне, коли з ними щось трапляється, вони опиняються сам на сам зі своєю проблемою. І мені здається, ця програма повинна, в неї повинен бути достатньо серйозний розголос для того, аби люди розуміли, що вони в першу чергу, зголошуючись працювати нелегально, ризикують своїм життям та здоров'ям. Пане Василю, чи припускаєте ви, що ці документи, які знайшли поряд із цим чоловіком, можуть бути іншої людини? Да, дійсно може трапитися все, що завгодно. В дійсності папери однієї людини можуть опинитися в іншої. А якщо врахувати, що вона там переміщувалась з одної лікарні в іншу, звісно, що ці папери можуть прийти в такий вигляд, що взагалі не зрозуміло, що там написано, і таке інше. Наличие документов – это еще не является гарантией того, что это тот человек. Мне кажется, что по тугору кожи, по гладкости, да, то для меня он не похож на 60 с чем-то лет мужчин. Ну, выходит, что кто-то має підтвердити його особу, правильно? Так, так, саме так. Ми дізналися, що вже паспорт робиться соціальними службами, але, як ви сказали, що не встановлено поки що особа, проте дійсно робиться на Владислава Клименка. Он поставлен с сегодняшнего дня к нам на учет, как бездомный. Если удастся нам восстановить документы, то он, во-первых, по состоянию своего здоровья может оформить себе помощь, пенсию по инвалидности. Если, к сожалению, он не найдет близких людей, то возможность оформиться в дом-интернат. Пані Мері, якщо знайдуться родичі, чи може статися так, що, побачивши близьку людину, цей чоловік
раптом щось згадає. Звісно, родственники можуть зіграти в момент спускового механізму. Близькі люди, вони стимулюють процес воспроизведения інформації, яка була в його житті. Постепенно он может вспомнить, что было. Но опять-таки, да, у него амнезия на фоне органического поражения головного мозга. Если участки, которые отвечают за память, задеты, то, возможно, неполное восстановление памяти. Это тоже может быть в его случае. Мы дійсно провели дуже потужне розслідування. Ми підняли на ноги пів Запоріжжя. Угу. Це насправді чисто детективна історія. Що дізналися? А от давайте подивимось. Аби дізнатися бодай щось про хворого пацієнта, ми надіслали безліч запитів до різних установ. Ми просили надати інформацію про Владислава Клименка, 57-го року народження, зареєстрованого у Запоріжжі. Від Міграційної служби України ми отримали відповідь. Такий чоловік дійсно проживав у Запоріжжі на вулиці Кам'яна, 2. Та, на жаль, там ми знайшли лише фірму з надання ритуальних послуг. Про чоловіка на ім'я Владислав тут ніхто не чув. Ви не знаєте такого? Ні, смотрите. Не пам'ятаєте? Ні. Давно живете на цій вулиці? Всю життя. 75 буде в цьому році. Угу. Ну а так, от пам'ятаєте вот этого мужчину? Я ніколи не бачила, так що я не можу вам сказати. Там точно не жив. Вообще не пам'ятаєте такого? Ні, ну такого нет. Даже в лицо не знаю. Водночас один із запорізьких ЖЕКів надав зовсім іншу адресу, за якою 20 років тому нібито проживав Владислав Клименко. Поїхавши туди, ми з'ясували, що в зазначеній квартирі мешкає самотня пенсіонерка. Спочатку жінка взагалі відмовлялася говорити та зрештою запевнила – вона не знає ніякого Владислава Клименка. Сусіди жінки підтвердили – такий чоловік тут ніколи не проживав. Київ, СТБ. Да, здравствуйте. Меня зовут Даша, я из телеканала СТБ. Вы с коллегами... Все, хватит, разговоров на эту тему не будет. Сейчас полицию вызову. Очень эмоционально, очень в штыки и очень небезразлично. Так, наши журналисты так само заподозрили, что что-то тут не те. Ну что вы беспокоите человека, если она не хочет с вами разговаривать? Тож мы припустили, что эта адреса теж была помилковою. Тим паче, що того ж дня до редакції проєкту надійшов телефонний дзвінок, який змінив хід розслідування. Літня жінка на ім'я Юхимія з Одещини плакала і запевняла, чоловік у запорізькій лікарні її рідний син, що поїхав на заробітки та не повернувся. Пані Юхимія сьогодні не змогла приїхати до нас у студію, бо вона себе погано почуває. Але приїхали імовірні двоюрідні сестри. Я вітаю Тамару та Олену. Прошу. Ви виступили посланцями вашої рідної тітки? Так. Да. Рішили приїхати на цю передачу, щоб ви допомогли определити, це наш чи не наш брат. І сни снились, що він живий. Йду по дорозі і зустрічаю його. Ну, такого лохматого, зарощого. От так він мені снився. І Фіма Філатовна теж його... Його мама. Ждет весточку, да, какую-то хоть. Це ж найстрашніше, не конечно, знати. Конечно. Да, конечно. Мій муж убився, считай, девочка в 9 лет погибла. І от. Важка доля яка. Да. Угу. Юхимії Філатівні Нудній 75 років. Вона живе у маленькому містечку Кілія, що на Одещині. І понад усе мріє знов побачити свого єдиного сина – Павла Клименка, який загадково зник 22 роки тому. За довгий час у цій справі поліція не знайшла жодної зачіпки. Ну, Павлік уїхав в Росію у 1998 році. Уїхав у Ленінград на заробітки. Що случилось там, як случилось, що він оказався без паспорта. Ну, вот так вот и потерялся. Ищем. Ну, а где искать? Не знаю. Ну, так вот и жду все вдвоем. Жду, надеюсь, верю, что когда-то откликнет эта звезда. Может, узнает. Зараз він паралізований. Якщо побачивши у телевізорі чоловіка без пам'яті, пані Юхимія вгледіла знайомі до болю риси. Материнське серце відчуло, тяжкохворий з екрану може бути її втраченим сином. Аби підтвердити свої підозри, Юхимія Філатівна наполягла на проведенні генетичної експертизи.
Если только это он, я его заберу домой. Это мой сын, он у меня единственный. Больше нет никого. Ну, вроде бы ходила там в келье к одной, как говорится, с ворожкой, или как оно говорится. И она сказала, что он живой, но он в такой ситуации или больной, или вот такое вот что-то. И само тому да, вы відреагували да, на цей матеріал да, про да, чоловіка в лікарні. Начали дзвонити всі кола-кола, как говорится. Якою людиною був Павло? Ну, такой отзывчивый, веселый, вежливым, культурным. Ким він поїхав працювати в Санкт-Петербург? Строителем. Ну, у нього були руки золоті. Работав на какой-то стройке у какого-то хозяина. Друг вернулся в келью, а он остался там. А у що друг розповідав? У нього украли документи, паспорт, там ще щось таке. І потім його мама зробила повторний паспорт. І нікуди було переслати. Не було, ну, в який, куди. Ніякої весточки не було. Просто хоч якісь версії, що могло трапитися в Пітері з Павлом? Що він десь в якійсь сім'ї жив. І все, другої версії в нас не було. Ви думали уже, про те, що він просто втратити пам'ять? Ну так. Да. Давайте зараз ще раз подивимось. У нас є фотографія вашого зниклого брата? Так, да, це він. Це ваш да, брат Павло. Да. Павло Клименко. Так, це він. Це він. А це чоловік в Запорізькій лікарні, при якому знайшли документи, що він Владислав Клименко. Але це не підтверджено ніким. Що ви зараз відчуваєте? Це може бути ваш брат? Да. Ви знаєте, ну, ці оба мужчини похожі по каким-то очень общим грубим чертам. Що касається лінії волос, що касається форми челюсті нижньої, пропорції носа, пропорції глаз, посадки глаз. Это все похоже, но расстояние от носа до губы у вашего брата раза в два выше, чем у того мужчины, который лежит в больнице. Пані Мері, чи може змінюватися зовнішність внаслідок от таких важких станів? В принципе, может меняться внешность, тем более он давно так и длительное время неподвижно лежит, и, естественно, и атрофия мышц, и ну, общее состояние, естественно, физиологическое меняется. Ну, бывает и такое тоже. Ну, в усякому разі, висновки ми будемо робити лише після того, як відкриємо конверт з експертизою ДНК. Але я хочу сказати, що не лише ви, пані Оксано і пані Олено, запідозрили, що хворий у Запорізькій лікарні може бути родичем. До нашої редакції позвонив ще один чоловік. Давайте ми його вислухаємо. Мене звуть Ігор Семоволос, я народом Запоріжжя. Я дізнався, що в Запоріжжі в лікарні знаходиться людина. Вирішили, що це міг бути наш родич. І я зв'язався з каналом перевірити цю інформацію. Ігоре, прошу до нас. Вітаю вас. Я побачив цей сюжет, оскільки прізвище це Клименко, а це рідне прізвище моєї матері, ну, по матері Клименки, і потім вже я дізнався про те, що він жив на Північно-Кільцовій, тобто там, де жила моя тітка, і тим більше це стало цікаво. Адреса, яку нам дали в ЖЕКу в Запоріжжі. Так. В цьому будинку жила ваша тітка, і прізвище в неї було? Клименко. Клименко. Звали її? Надія Пантелеймонівна. Ну, тітка Надія, вона народилася в Запорізькій області, працювала в Совбезі, потім весь час жила в Запоріжжі. Вона жила з чоловіком, потім чоловік помер, і вона сама жила за цією адресою. А в неї були діти? Ні, дітей у неї не було, але ну, тут це питання ж таке. А можливо, якісь таємниці вашої тітки? Да. Хто його знає, так. Да. Тьоті Наді немає, вона вже померла, царство небесне. Ну. Так. Якого року вона народження? 23-го. Тобто, теоретично, можна припустити, що 57-го року вона могла народити сина. Так. Давайте ще раз розберемося. Він може доводитись ким вам? Двоюрідним братом? Так, да, я думаю, що може бути двоюрідний. Цілком може бути так.
Я думаю, що якщо це наш родич, то ми могли б йому допомогти. Очевидно, це можливо і гроші, можливо, і просто опіка, і, ну, принаймні, щоб допомогти цій людині якось. Пане Ігоре, виходить, що наші журналісти побували на цій вулиці в Запоріжжі, північно, Кільцевій, у квартирі 28. Ваша тітка жила в якій квартирі? 66, здається. Це різні під'їзди, мабуть? Так. Так? А скажіть, будь ласка, чи не було в будинку інших Клименків? Я не знаю, тому що я переважно ходив до тітки. Можливо, вона згадувала, я Клименко і ось сусід Клименко. Тут я нічого не можу сказати, не чув. Отже, рухаємося далі. Нам вдалося знайти жінку, яка каже, що чоловік Владислав Клименко із Запоріжжя був в її житті найбільшим коханням. Около 3 років ми прожили з Владиславом. Ушов в 97-му, в 99-му році вже я його не бачила. Видите, я даже точно не знаю, куда он уехал. Он просто так вот потерялся, да и все. Вона сьогодні приїхала до нашої студії. Ірина. Добрий вечір, студія. Вітаємо. Прошу вас на диванчик до нас. Ну, була у мене любов Владислав Клименко. І він исчез 20 років назад. Пропав. Ну, слухи такі ходили, які умер, не умер. І от це от я услышала, що появився. Ну, мені хочеться узнати, он это или не он. Нам всім також дуже цікаво, насправді. Які у вас були стосунки? Ну, стосунки у нас були не так довго. Жили ми нормально, він жив у мене, 36 років мені було. Ребенок у нас не получався, і він у мене був за ребенка. И я вот за ним все старалась, ухаживала, всю душу в него вкладывала. А кем працював Владислав? Такой профессии у него не было, чтобы вот есть сварщик, есть там еще кто-нибудь, сантехники или это. У него профессии не было. Різноробочий просто? Да. А вы кем працювали в той час? А я работала на швейной фабрике в буфете. Во Владивостоке работала на цементном заводе. Была у него жена. Ребенок. Дима, да. Диму он привозил к нам. И вы его бачили? Конечно. Мальчик еще был маленький тогда. Сейчас он уже, конечно, взрослый. Это он где-то 90-го года. Угу. Ой, да, 90-го. И как долго вы так прожили разом? До 97-го года. Угу. А потом он там познакомился с женщиной. Ну, а та женщина, ну, было там, наверное, удобнее ему, уютней у этой женщины. Она на базаре работала, тряпками торговала. А 90-е годы это очень тяжело было. Она вся при себе одетая, ухоженная такая, все. И он перешел к ней. Еще она его поманила за границей. Ну, они еще как бы вдвоем собирались за границу уехать. Угу. Ну, как тогда модно было, 97-й год. Все куда-то едут, ищут где лучше. И вот он искал где лучше. Ви пам'ятаєте цей день, коли він сказав «все, я йду»? 17 апреля. Якого року? 5 сентября 95-го він прийшов, а 17 апреля 97-го ушов. Я ухожу к Нелли. До Нелли? Так, да, до Нелли. Я будемо уїжджати за границю. От коли він ушов, я кажу, це так, як у мене руку відрізали. Було больно так. А ви бачилися після того, нет, як він пішов? Ні. А потім слухи пройшли, що його вбили, що його побили сильно. Подскажіть, ці слухи коли пішли? От він одразу після того, як уїхав? Або там років через 5-10? Не тільки не 10, года через 2. І да. Ну, то ж такий слух пройшов, я, наприклад, я до сих пор була все время уверена, що його нету. Наші журналісти розшукали цю жінку. Да. До якої пішов ваш Владислав. Вона каже, що 2 тижні тому бачила його живим, здоровим. А, от що ви зібрали. Все було гаразд, він був з іншою жінкою.
Я его видела, лично видела в электричке, которая едет с Мелитополя до Запорожья. Это был факт, который неоспорим. Я ехала с Васильевки в Запорожье. Когда я его увидела впереди себя, с женщиной какой-то, хорошо выглядели, здоровыми, жизнерадостными. Давайте зараз розпитаємо її. А от почему ДНК? Нінель, прошу до нас у студію. Ого. Прошу вас, вітаю. Здравствуйте. Здравствуйте. То ви кажете, що бачили Владислава? Так. Так, я вам зараз скажу. Во-первых, ми знайомі з дитинства. Мы в одной школе учились, в одном дворе росли. Угу. Потом, так было, наверное, Богу угодно, нас он свел. Мы с ним сошлись, вот, чисто случайно. А вы знали, что он как раз в тот час жив с пані Ириною? С Кушугума? Да. О. Нет, но он мне так рассказал, что он ни с кем не жил уже. Ага. От меня уходил, сказал. Что к вам пошел? Не, ну это ж он вам сказал. Я вам объясняю. Мне он не сказал. Понимаете? Он сказал, что он, да, он с вами жил, но он сказал, сейчас я свободный, я не это самое. Мы разошлись вот в таком духе. У вас гарні були стосунки? Отличные. Любовь человек проявлял. Він працював? Ну, как вам сказать? Вообще-то нет. Ні? Нет. Потом, значит, так получилось, он уехал в Италию. Угу. На заработки. А в якому це було році? 99-й, наверное. Землю буду, говорить, грызть, но я заработаю. От у нас будет бизнес свой, у нас будет шиномонтажку мы откроем, и вся 5-10-я. С Италии он мне позвонил один раз, сказал, что он устроился на работу, на пляже, шезлонги, эти самые зонтики. Второй раз он позвонил мне. Говорит, я высылаю $100, потому что на поездку заняли мы ему 1000, и расписку я подписала на себя. И вот он мне прислал $100. Вот, а потом позвонил, что ему сделали операцию, трепанацию черепа, что там ему повредили. И после этого приблизно все. Який рік? Ой, это было вот, ну, буквально ну, месяц или через 2 месяца, как он уехал. И так, как он мне объяснил, я говорю, мне, говорит, это... Я шел куда-то, не знаю, куда он шел. Ну, вещи при нем были все вещи и деньги, которые он заработал, и его, значит, ударили по голове, а потом просто он перестал звонить. Тобто він зник, так? Ну, зник он позже, когда я узнала о том, что у него там другая женщина. Да, у меня были люди, которые нашли его там, у них там мост, там, где они встречались в Неаполе. Вот, все. Вы шукали русские, его, так все. Выходить? Ну, естественно, человек пропал, конечно, угу. Шукала. Вот. Мне сказали, ничего, он все здоровый, нормальный, просто живет с другой женщиной. Ну, говорю, живет, говорю, пусть живет, ради бога. Я человек гордый, я никому не навязываюсь. Хочешь, живи, пожалуйста, не хочешь, свободен, как песня. Ну, я просто решила так, что думаю, ну, человек при здравом уме, взрослый человек, он прекрасно должен понимать, что оно бумерангом к нему и вернется. Тобто вы впевнені, что вы бачили Владислава в электричці? Да, да. 2 тижні тому? Ну, да. Приблизно, да. Так? Я сижу, впереди он сидел с девушкой, с женщиной, естественно. Тут остановка Запорожье, толпа выходит. Получилось так, что я прошла первая, а они за мной. И в этот момент он заговорил. Он с ней заговорил. Угу. Я сомневалась, я еще оглянулась, он не он, он не он. Знаете, сколько времени прошло. Когда он заговорил, естественно, я его узнала по голосу. Голос, но никак не изменится. Понимаете, вот просто я поняла, что это он. Я растерялась, понимаете? Толпа людей выходит, последняя остановка, Запорожье. Вышли, все, и я как-то так вот осталась при своих интересах. Он при здравом уме был совершенно, он прекрасно выглядел, он отлично одет был. То есть человек здоровый и невредимый, я так могу сказать. А потом через 3 дня позвонили ваши ребята и говорят, так и так, вот в больнице лежит Владислав Клименко. Говорю, подождите, как в больнице, говорю, я его видела вот 3 дня назад буквально. Я говорю, не может быть, говорю. Я увижу, говорю, человека, говорю, я скажу, да или нет. Но мне сказали, что там карантин и все такое. Ну,
Давайте посмотрим на этого человека. Ви впевнені, що ви бачили його? Да. Ми зараз покажемо вам чоловіка в запорізькій лікарні, і, можливо, це той самий Владислав, якого ви кохали, і який потім зник з вашого життя. Не трогай. Где он ходит, папа, где? Ай! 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 Ничего страшного, ты же знаешь, что мы все у нас все хорошо. Давай попробуем одну ложечку кашки, одну. На глаза похоже. Да, все похоже. Глаза а татуировка, смотри. И сколько так раз в день вы кормите? Три раза. Три раза он кушает хорошо. Я уверена. Вы впізнали? Да, он. Я только глаза могу сказать, что похоже. Остальное вообще что-то не это самое. А форма? Нос его. Нет. Ну, у него маленький носик был такой. Маленький, но не горбатый. А здесь и не горбатый. Горбатый. А может, уже и перебили? Ну, не знаю, может, и перебили. Так лицо, конечно, не это, но голос. Форма ног. Ноги не такие, как у него. Нет, я не узнаю его, тебе честно говорю. Я его не узнаю. Я узнаю. Нет. Це фотографія, яку нам надала Ірина зі свого архіву. Подождите, ну вот я даже, форма ушей не такая, ребята, подождите. Мы можем смотреть на линию волос, да, когда вот здесь вот залысина такая большая, выраженная. Потом в височной зоне идет, наоборот, мыс волос, как, более выраженный, да? Очень схожие, поэтому... Слушайте, ну кого я видела тогда в этой, в электричке? Форма, ну, челюсти, идеально, кстати, похож, тоже идеально похожа. Похож. И голос, и все, вы понимаете? Но голос нельзя Галя, изменить. Вы знаете, психика, она такая штука, которая нас часто иллюзиями и аллюзиями балует. А что вы чули від нього про те, що в нього є діти? Владивосток, перша жінка. Ну, мне рассказывают, что они в Адлере уже жили, они во Владивостоке. Его сын приезжал к нам, малого он любил, вот. Занимался с ним, когда сюда приезжал он. Мы зв'язалися с первой жінкою Владислава, вона переглянула сюжет. Увага на экран. Я с ним давным-давно в разводе, в 92-м году, когда моему сыну было всего 7 месяцев. Он очень добрый, очень хозяйственный, хороший, просто не сошли с характерами. Я хочу знать, почему вы, а что вы от нас хотите, что вам от нас нужно? Сейчас речь идет о том, чтобы установить личность этого человека, да? Вот образец ДНК, вы можете хотя бы вот это Нет. дать? Я вот смотрю, вообще его не знаю. Вообще, я его вообще не узнаю. Я понимаю, что жалко этого человека, жалко, но ребенка не трогайте. Его так расстраивать тоже, мне кажется, несправедливо. Если его мать еще жива, с ней можно совместить. Вы тоже правильно мыслите. Ну и она, наверное, умерла. Сколько лет прошло? А адреса яка? Где она проживала? Я не помню. Ее звати? Ирма. Ну, у него родители разошлись. А потом, когда мама начала устраивать свою жизнь, она взяла этого Владика за ручку, ему 7 лет было, и привела к папе. Он жаловался на мачеху, обижала на его там, и била, и наказывала, в общем. Ну, жил он у бабушки и в тете. Да, и в дальнейшем он там воспитывался. За Владиком точно не ухаживал. Если вы хотите, то найдите ее, если она жива. А вы знаете, під час розслідування в одному з ЖЕКів нам сказали, що Владислав Клименко 57-го року народження, значиться на вулиці Північно-Кільцева. У нас є коротеньке відео, яке ми зараз вам покажемо, і, можливо, ви там когось пізнаєте. Увага на екран. Кир, СТБ. Да, здравствуйте, меня зовут Даша, я из телеканала СТБ, вы с коллегами. Все, хватит, разговоров на эту тему не будет. Я сейчас полицию вызову. То це Ірма? Да. Мама Владислава Клименка? Да. Яка відмовилася з нами взагалі спілкуватися. Але ж не було навіть видно зараз обличчя її. Голос. Голос пізнали? Ух! А ви знаєте, наші журналісти так само запідозрили, що щось тут не те. Ця жінка сказала нам, що вона взагалі не знає, хто такий Владислав Клименко. Ну, значить, у неї теж амнезія.
Она ж, видите, какая, что я не хочу, и я его не знаю. Ну, когда дети выросли, и уже муж не нужен был, и мужа отправила к маме, а сама осталась в его трехкомнатной квартире. Как мы тогда к ней ездили, мы с ним ездили к ней. Я всех разогнала. Жила для себя. Саме для того, щоб довести, що Владислав Клименко належить цій родині, нам треба було взяти біоматеріал для експертизи, бодай, в когось. Угу. Майже 3 місяці велися переговори. Це його імовірна мама, яка відмовилася з нами взагалі спілкуватися. Це були брати, двоюрідні, імовірний син Дмитро, який живе в Адлері. І він врешті відмовився нам надати матеріал. Єдина людина, яка зголосилася без камери надати цей матеріал для дослідження, це був імовірний племінник Владислава. Це син покійного брата Юрія. Юри. Роман. Ну так все-таки ДНК що показала? У нас насправді дуже така складна, нашарована сьогодні ситуація. На цьому диванчику сидять люди, які також відгукнулися на прізвище Клименко і пізнали в ньому свого родича. Я прошу винести мені конверти в хронологічному порядку. До нас першими прийшли пані Тамара і пані Олена, які приїхали з Одеси і привезли біоматеріал своєї тітки, матері Юхимії. Если только это он, я его заберу домой. Это мой сын, он у меня единственный. Больше нет никого. За результатом тесту ДНК. Вірогідність того, що пацієнт із Запорізької лікарні та Юхимія Нудна з Одеси, матір та син, становить 0%. Ви засмучені? Да. На душі тяжело. Хотів би, щоб знайшовся наш брат. Щоб він був. І ви готові були прийняти свого двоюрідного брата навіть в такому стані, аби це він був? Звісно, ми готові були. Ми всі бажаємо матері Юхимії дочекатися свого сина. За результатом другого тесту ДНК, вірогідність того, що ви, пане Ігоре, та хворий чоловік без пам'яті родичі, становить 0%. Я сподіваюся, що ми цих родичів знайдемо після цієї передачі. Отже, третій конверт. Хочу запитати у генетика, якщо є дядько імовірний і племінник, то яке має бути співпадіння, щоб довести, що вони рідня? У нас буде 2 варіанти. Ми будемо мати або близько нуля, тобто вони не родичі, або близько 50%. Залежно від того, наскільки у комбінації ДНК будуть між ними відрізнятися. Тобто, якщо там уже 50 з хвостиком, 60 – це значить родич. Так. Ну, в нашій ситуації – так. Виходить, насправді, зараз, що я буду оголошувати цей результат вам, пані Олено, вам, пані Ірино, чужим і вам, людям, пані Нелю. Родичі ви нема. Не кровні родичі. Родичі нема. Імовірних родичів немає в цій студії. Мені здається, що за історію нашого проєкту це вперше, коли люди настільки не відгукнулися. Отже, вірогідність того, що Роман Клименко та чоловік в Запорізькій лікарні є племінником та дядьком, становить 65%. Ви розумієте, що це той Владислав, якого ви обидві кохали. А я уверена була, що це він. Я в шокі просто від всього. Не можна чоловіка вичеркнути з своєї життя, а він 11 років
11 лет пролежал без сознания. Я не знаю, как можно достучаться до вас, ребята, вы же родственники все-таки. Ну, помогите ему хотя бы в себя прийти. Покажитесь, поговорите с ним. Кілька хвилин тому до студії зайшла людина, яка дійсно готова допомогти Владиславові. У нас в Домі Милосердя на сьогоднішній день проживає 23 чоловіка. Ну, по суті, всі вони брошені рідними. Ми займаємося не тільки опікою людей, але також реабілітацією. Я з удовольствием заберу цього чоловіка. Чому? Я вам об'ясню, чому. Если человек выкинул человека из сердца, он уже сделал свой выбор. И если мы ему навяжем его, ну, возможно, он и возьмет. Но вот уже с любовью относиться и доглядать он не будет, поверьте мне, не будет. Он сократит ему дни жизни, вот и все. Как має відбутися процедура, щоб зараз Владислав переїхав до вас в ваш центр? Прежде всего, ему нужно сделать паспорт на основании какого-то документа, подтверждающего его личность. Пані Олено, скільки часу це може зайняти? Приблизно. Ну, до 3 місяців. Три місяці? Проволочки. Я думаю, що тут програма СТБ пришвидшить дуже. Тож, через 3 місяці чекайте? Да. Ми вам дуже вдячні і сподіваємося, що все складеться найкращим чином. Я також сподіваюся. Дякуємо вам. Что касается Запорожья, я, пожалуйста, завтрак все брошу, поеду все. Чем-то какой-то толчок надо ему дать. Ну, я согласна там поехать к нему и поговорить с ним, ему напомнить. Может, он что-то сам думает. Вы знаете, для меня эта передача выходит под грифом «человечность». Так. Что люди вот так вот просто берут и помогают. Люди, которые находятся в такой тяжелой ситуации. И это возобновляет мою веру в человечность и веру в нашу страну. Нижайший вам поклон, дай вам Боже здоровья. На таких людях держится мир. Спасибо вам большое. Я приєднуюсь до цих слів. Мені лишилося лише нагадати, що тест ДНК розкриє будь-яку таємницю. Але залишайтеся людьми. Я вас дуже прошу. З вами була Тетяна Висоцька. Одразу після зйомок програми наші журналісти поїхали до Ірми Миколаївни та повідомили їй про результат генетичної експертизи. Цього разу вона поводилася не так агресивно і навіть підтвердила, що дійсно Владислав Клименко – її рідний син. Проте він їй не потрібен. Родить-то я родила, но я его не воспитывала. И время от времени только за 50 лет 3 раза встречалась. Так что теперь делать мне? За словами лікарів, після запису програми до Владислава прийшов перший відвідувач – племінник Роман, який перед зйомками надав свій зразок ДНК. Владислав Клименко був дуже радий посетителю, і на нього Мігочка все время говорив. Вот. Ну і він сидів для нього десь аж полчаса, принес йому передачу. Вже прийшов 2-й раз к нему, тобто как бы тільки вот вони знайшлися, благодаря вашій програмі. І з надією, що до Владислава повернеться пам'ять, до нього прийшли 2 його колишні жінки. Я дуже хвилююсь. Ну як, ви 20 років не бачилися. Не знаю, що там, як там. Привіт. І дійсно, під час спілкування сталося диво. Чоловік почав пригадувати минуле. Неля, пам'ятаєш таке ім'я? Неля. У Владивостоке не было, я тут был. Ну, ты был в Запорожье, потом в Владивосток поехал после школы, потом приехал. Мы с тобой опять встретились. И стали жить вместе на Ленинградке. Неля, Нелечка, слушай, ты, я ж тебя хорошо помню. Нелечка. А меня помнишь, Владик? Ира я. Ира, я тебе цветы принесла. Возьми, пожалуйста. Или как? Давай, дайте мне, пожалуйста, я цветочки поставлю. Пусть любуются, освежать будут у ну, тебя. Ну, моя душечка. Ириночка. Ушел гумов, вспомнил? Да.